Підручники для учнів 4 та 7 класів батькам купувати не доведеться. На 50% їх закупівлі профінансують з державного бюджету. Решта коштів мали б виділяти місцеві бюджети, але лише за умови наявності такого ресурсу. У Тернополі міська рада гроші виділить, а от як буде з районами – про це у сюжеті. Резонансну новину про платні підручники для школярів навесні повідомив заступник міністра освіти та науки України Павло Полянський. Йшлося про те, що держава забезпечуватиме підручниками учнів з числа дітей-сиріт, інвалідів та із малозабезпечених сімей. Батьки гостро сприйняли таке нововведення, відповідні листи-звернення у міністерство написали і директори шкіл. Як результат, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк запевнив, половину коштів на підручники таки виділять з державного бюджету. Решту мають фінансувати місцеві. У Тернополі це питання вже вирішили, тому батьки можуть не хвилюватися. Ми звернулися з розрахунком по кількості наших дітей і набору комплекту підручників, які необхідні для діток, в міську раду. Міська рада з розумінням поставилась до того питання і на сесії черговій, яка відбудеться 18 серпня, обіцяє нам гроші ці додати. Це розмір тих грошей біля 1 400 000 гривень. Це 50% становить від вартості всіх підручників. Тобто 4-7 класи ми маємо забезпечити підручниками всіх учнів. Нині міське управління освіти докладає усіх зусиль, щоб забезпечити дітей підручниками вчасно і не зірвати навчальний процес. В області також сподіваються, депутати усіх місцевих рад зможуть віднайти кошти на закупівлю підручників. На жаль, мусимо констатувати, що проблема фінансування саме якраз цих 50% на підручники є великою, оскільки районні ради, районні адміністрації декларують недостачу коштів по РМК, недостачу коштів на інші витрати, і в тому числі також і на підручники. Але ми розуміємо, що саме якраз для 4-7 класів важливо отримати ці підручники, це фінансування, тим більше, що володіємося такою інформацією, що багато сільських рад мають перевиконання бюджету. Якщо депутати не віднайдуть коштів, 50% вартості таки доведеться викласти батькам із власних гаманців. Тому у Департаменті освіти та науки обласної державної адміністрації радять педагогам і батьківським комітетам тримати це питання на контролі. Освітянські профспілки, батьківські комітети мусять самоорганізуватися і говорити, проводити переговори. Тим більше, що ми знаємо, що дуже багато депутатів районних рад є саме педагоги. І тут залежить від них, чи вони винайдуть такі кошти для фінансування підручників.